На подвір'ї Марини Медведєвої ростуть 4 вишні. Жінка не спалює опале листя, каже, воно є джерелом поживних речовин для рослин. І воно, в принципі, там і лежить. Потім весною, може, трошки залишається. Воно дуже швидко перегниває, насправді. Може ще весною полежати, але якщо його не чіпати, то до літа його майже немає. І воно утворює такий бар'єр для бур'янів, і там росте в мене полуниця, квіти, і майже не доводиться там прополку робити чи щось таке. Цей процес жінка називає природним мульчуванням. Коли це все листя засиплеться, полуниці взагалі не буде видно, і навесні появиться новенька, і буде вона рости, а листя буде бар'єром для бур'янів. Частину опалого листя, що лежить на стежці та заважає, жінка викидає у компостну яму. Сюди ж відносить органічні відходи. Залишки їжі, туалетний папір, серветки, це целюлоза, в принципі, все. Також сюди йдуть, я використовую губки для миття посуду, натуральні з люфи, теж вони перегнивають. Вата, це хлопок, бавовна, да, вона теж перегниває, тому те, що стосується ватних дисків і бамбукові вушні палички, я купила не пластикові, вони теж перегнивають. Тобто все, що розкладається у природі, воно йде у нас на компост. І таким чином компост стає збагачений багатьма мікроелементами. Цим компостом жінка навесні удобрює експериментальну грядку. Тут і зараз росте морква, шпинат, гарбузи та капуста. І в такій грядці все проростає набагато швидше, плодоносить все гарно. І набагато пізніше, ось бачите, ще мангольце у мене, він росте. Мало того, з компосту попроростало насіння винограду, повиростали ось гарбузи, я вже зібрала урожай, яких я не сіяла. Марина розповідає, у Німеччині бачила, як місцеві жителі обходяться з опалим листям. У мене там сестра живе і восени, і там листя взагалі не прибирають, не підмітають його, нічого з ним не роблять. І так, мені так було странно, що у нас чомусь під час листопаду двірники метуть, і потім це листя зараз вже не палять, я не бачила в місті, може і палять. Ось і насправді нащо це робити. Як розповів кандидат біологічних наук, завідувач кафедри біології Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Олександр Спрягайло, компостування – це хороша альтернатива спалюванню опалого листя. Ця органіка, яка може пригодитися нам десь на городі, десь на полі, або ж просто для того, щоб там підживити ділянку, траву, наприклад. Єдиний момент, що компостувати листя, зібране із вуличних насаджень, і потім його використовувати десь на городі або на полі не бажано, оскільки там можуть бути важкі метали. Тому з цим треба обережно, тобто десь використовувати їх для тих потреб, де потім продукти, вирощені на такому компості, не вживатимуть в їжу. Спалювати листя шкідливо для здоров'я, додає Олександр Спрягайло. Під час горіння листя дуже часто воно не яскраво горить, а з невеликим доступом кисню починає тліти, тому тут активно виділяється чадний газ. Крім того, багато речовин, які накопичувалися протягом вегетаційного сезону, в тому числі не дуже приємні для нас, які потрапляють як викиди різних підприємств, автомобільних викидів тощо, так само осідають на листі. Тому однозначно спалювання листя – це таке певний спосіб самовбивства або псування власного здоров'я, або ж сусідів. Тетяна Рев, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.